Доброго раночку, мої хороші. Сьогодні йдемо в магазин за покупками. Пішли з нами, подивимося, що ми можемо купити на теперішній час. Риба тижня. І що там за риба? Там Ритний, хороші вам ще раз. В магазинах нічого не знімали, будемо знімати зараз розпаковку, що ми купили. Потратили ми 1500. Так, взяли водичку, живчик, по путі пили, бо дуже питки хотілося. Взяла два желатину, буду варити холодець. Я завжди додаю холодець для того, щоб гарно він застив. Взяли польські от такі консерви. Тушонка дуже добра, до речі. Вона зараз в АТБ по акції. Ну і без акції все одно взялись, тому що щось їсти треба. Дуже смачно, ну, мені подобається. Агромол, харківська молочка, це не реклама, просто кажу, сама недавно спробувала, дуже смачна. Взяли молочко зі смаком банана. Я не п'ю, так, чеки в купу. Не п'ю молочко, в мене менший брат зараз вдома. Він таке любить, так, дві баночки, дві бутилочки, вони по пів літра йдуть. Далі, в агромолі також взяли десерти з шоколадом і вишнею. Також дуже смачні, я таке вже точно їм. Так, туалетний папір. Взяли чай делюкс. Крупнолистовий, не знаю, по-моєму, він смачний. Взагалі, я люблю Хейліс крупнолистовий, його там не було. Гірчичку, звичайно, до холодцю. Так, зубна паста. Далі, що в нас тут? І ще агромоловські, харківські, два сирочка також з вишнею, тому що у нас три чоловіка. Ікра водний мір з лососем. Також намазка буде нам на хлібушок. На хлібчик. Майонез, щоб росли бока. Це жод. Так, взяли дві пачки масла молокія. Щоб одна була в запасі, зазвичай ми беремо в метро. Зараз туди в раді масла їхати, метро дуже далеко не захотіли. Два милка взяли дитячих. Це таке, руки мить в ванну кімнату. Так, взяла синіх 2 кілограми отакеньких, баклажани, вірніше. 2 кілограмчика тушити. Вчора тушила, а ще й завтра, мабуть, потушу. І томатне пюре. В общем, томат сюди ж, до кабачків. Блін, до баклажанів, до кабачків. Взяла курки. Курки, фу, потекло. 3 кілограми м'яска свіжого. І взяла свинку. Не знаю, якусь, короче, якусь м'якоть. Також 2 кілограми. Так, будемо мити руки, переодягатися. Дякую вам за перегляд. Гарного дня, мирного неба. І отакі продукти ми купили на 1500 гривень. Дякую вам.